Рік тому кілька музикантів вийшли на вулиці Кропивницького, аби розважити містян та зібрати кошти на ЗСУ. Відтоді заходи від творчих волонтерів стали регулярними, провели понад 400 виступів. За цей час зібрали 1 300 000 гривень. На честь річниці ініціативи організовують масштабний благодійний концерт в обласній філармонії. Він пройде 1 квітня о 17:00. Гроші за вхід – це донат. Усі зібрані кошти волонтери передадуть на потреби військових. Ми ж будемо збирати кошти на ЗСУ, думаю, купимо або тепловізор, або дрон, тому що зазвичай це все використовується як розхідний матеріал. І що береже життя не одній людині, а навіть може врятувати 100 військових, той самий дрон, з якого вони побачать той чи інший момент.